Панове, привіт! Приємно, коли відкриваєш прев'ю-пак, а там щось таке, що треба обов'язково викупити. Сьогодні саме такий випадок. Завтра Челсі на виїзді зіграє проти Фулхема. Сподіваюсь, що побачив Михайла Мудрика і дуже хотілося б, щоб він нарешті відзначився результативною дією. Якщо у вас є якісь прогнози, то FavBet до ваших послуг. Посилання у закріпленому коментарі і для нових користувачів є класний бонус. До 10 тисяч гривень на перший депозит. Нехай щастить і вашим прогнозам, і Мудрику. Бразилія? Страйкер? Куня, чи як він там? Ой, Людмила. Прев'ю-пак. Ой, щось промо! Чи ні, промо Нідерланди! Let's go! Фейєнорд, хто там CDM? Ліга чемпіонів, ти диви! Віфер! 84-й рейтинг Quixel, але я думаю, варто викуповувати, тому що навіть по Quixel він буде 10 тисяч. Але це все одно варте... того, щоб його викупити. Ну так. Чи взагалі вболівати за Фейєнорд і тримати його трохи, га? Перед матчем Фейєнорда злети, ти думаєш? А коли? То не зараз Ліга чемпіонів буде воно? Шахтарю дупа. Вони в Орслі програють. Фейєнорд має 3 пункти. Це дуже добре. Ну що, 85 плюс X2. В основу когось треба. Хорватія це не основа. Це Лука Модрич, Фоудер 87. О, дабл волкаут. Мет, вау, вау, ну так Фоудер отримали, зіграти з ними не вийде, хоча Лука Модріч може поки старт, Лука Модріч, а можна тоді Лоренто кинути на правого бека, спробувати чисто Модріча, так антрейд хай буде, у нього тільки така плейстайл. Трівела плюс, ух ти. Але в мене є 30 тисяч. Навіть якщо продавати мобілі там і Ніко Вільямса, то можна 35. 5 і тінь – це хороша покупка. Цікавий, цікавий склад вимальовується. Облак у воротах, Конате, Гомес. Гомеса там качає, суперник Діого Жота, Рафаель Леао, Салах. Ну, з Модрічем зараз буде цікаво в атаки виходити, я думаю. Мемфіс. І Чіро знаходить Грізмана, і Грізі не пробачає. 1-0. Чудова атака, хлопці. Уф. Якось дивно зараз це спрацювало. Там суперника щось типу відбору було. Я не пробив. І після того все-таки... Грізі, 3-0, добре. Не засейвився. У-ля-ля. Модріч. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. О, Грізман. Я в зелений не влучив, але Грізман влучив туди, куди треба. Бляха. Раз, два. Дві перемоги поспіль, і ми в четвертому дивізіоні. Вперед, хлопці і дівчата. Вернер 7 хен, декуни на страйкерах. Йдемо на точку. Ось так. Можна намалювати проблеми. Рольфа непоганий пас. Депай зачепився. Ах, який пас. Ай, Ніко Вільямс, треба тебе забирати без тими ударами до дупа. О. Ніко Вільямс влучає, добре. Є. Молодці, хлопці. І ще одна перемога, і четвертий дивізіон наш. І тоді вже можна буде заглянути на сайт EA потрохи, де там компетитів FIFA, бо цього року вони зробили так, що ти маєш вийти в четвертий дивізіон, а тоді ти вже можеш грати в ладдері. Очевидно, що зараз робити в ладдері мені нічого, тому що склад мій далекий. Там людей одна картка дорожча, ніж весь мій клуб. Але поцікавитися вже варто. Ой-ой-ой, Холанд, Неймар, фігу, вау. Бастоні молодець. У-ля-ля. Лука Модріч. Лука Модріч. Його пас це все розігнав. Яка була передача? Молодець, легендарний хорват. Не просто так такі люди отримують золоті м'ячі. Фух.
Ну, добре, що Діаві має такий удар, от бачите. Бігунок, бігунок. Ще доку одразу пригадую. Але удару в Діабі нема. Ах, як вам ручна навісна передача? Лизіка мала, ха-ха, ти хотів мене так продавити? Ти що, обнаглів, питаю? Ти що на мою малу пішов так? А чого зараз гра не переключилась на імобіля, а часто забила? Я йому даю пас, а гра часто, до побачення. Бляха. О, це новий відбір. Бляха, там потужності не вистачило трошечки моїй дівчині. Бляха, дав пробити. Ну, давайте кер випустимо в цей матч. Треба його зачепити, одразу хочу на X2 залетіти в четвертий дивізіон. Ну-ну-ну, вийшла, та-та-та-та-та, Рольфо. Молодчинка, Рольфо! Лояльність 99 зі 100. Чудак поставив свою команду на пресинг, і от вони за рахунок стат дуже почали виносити моїх. Але ми боремось. До побачення. Вільямс! Вільямс Джуніор! А тепер будеш забирати свій пресинг. Ну-ну, ти думав. Не зможна. Файнезно. Гарно. Цей прийом м'яча від Ніко Вільямса. Просто вольта. Я спочатку подумав, що зараз буде все просрано. М'яч йому... вдарився об спину, але він не запанікував. Він зорієнтувався. Ну і Кер молодчинка. Все-таки з її появою на полі пішло в атаці краще. Грізі. Ми змінимо п'ятий дивізіон на четвертий. Браво, команда. І 7 перемог закрито, і ми в четвертому дивізіоні. Добре, ще один матч. Склад виграє, їдемо далі. Поглянемо, як нас зараз зустріне четвертий дивізіон. На поле. Цікаво, якому швидше вийде. О, Нкунку, Рашфорд, Неймар. Ого, Белінгем, Де Йонг, тут же все. Тут же жарти пішли геть. Модріч? Ох, як технічно зараз там Модріч зіграв. Ай-яй. Ей! То як? Бляха. Yeah! Отак, лайно, ну лайно, йдемо на перерву. Добре. Охеда. Тонко. Антуан Грізмон! Молодець! Чурам. Чурам красень. Чурам іще. Просто красень. Він вийшов на заміну тільки щойно, здається, ні? А вже 3 перехоплення. Я нарахував. І Лука Модріч, розганяємо чудову атаку. Дальня стійка, забули про Ніко Вільямса. Той на Чіро. Чіро вирішує таке. Чіро вирішує таке. Кінець. 3-1. Потужні склади, потужні. Центр поля, Вальверде, Де Йонг, лінія захисту, міцна. На відбіркових владерах так буду пробувати грати, мені цікаво. Що з того вийде, я не знаю. Антуан Грізман, Антуан Грізман, права нога, удар, гол. Бляха. Бастоні просто чудовий. Та бляха, я ж стояв перед ним. Мені здавалося, що він загубив гол, тому що віддав той пас назад.
А то ні блоку, ні Терштегена, як так? Вальверде, ну ти собака. Ой-ой-ой, Рюдігер. Пройшло. Чого я не прийняв цей м'яч? Ну, Вальверде, то ти заграв в цьому матчі, серйозно. Іди ти в сраку. Випаде мені антрейдом. Ну, дивись. Ще один. У-ля-ля. Модріч, боже, який пас. Ага. О-оу. Питань нема. Чиро дає нам трішечки ще інтриги, попрацюємо! 5 хвилинок, хлопці і дівчата. Трівела. Трівела. No. Бляха, блок! Ніііі. Як би він зараз в мене там влучив? Ааа. 80 плюс X2 закриває нашу сьогоднішню програму, і тут Бразилія. CM. О, інформ, дякую. А то був Фред. Ось і квіксельний інформ для СБЧ. Незважаючи на те, що в 5 матчах Лука Модріч відзначився всього лише одним асистом, на полі він був значно помітніший для мене, ніж ось ці показники. Мені дуже сподобалось, як він підтримує атаку, його контроль м'яча і передачі – це задоволення. Тож перегляньте зараз запаси вашого клубу, так званий фолдер, можливо там є теж хтось високорейтинговий, на кого ви не розраховували, а треба дати шанс, бо на старті гри все-таки такі стати можуть зіграти, бо всі дивляться на бігуночків, чи десь там фізики побільше, а забуваємо про ось таких гравців, де, можливо, хтось не добігає, але стати на місці. Ну, там взяти, наприклад, в опорній зоні якогось Казиміро, де дефу буде дуже багато, а не біжить. Так що пильнуйте. Ну, а коли я ставив у свій склад Бастоні, то боявся, що на двох разом із Охедою їм не вистачить швидкості. Але не було таких суперників, які могли би цим скористатися. Натомість деф Бастоні дуже навіть в порядку, він круто забирає м'ячі, все те, що тут на мальовано по статах відбору, це правда, на полі так і відчувається. І досить потужна в нього така моделька, класний центрбек за свої кошти, 5000 монет, це одразу з тінню, мені дуже він зайшов. На цьому поки все, лайк не забувайте, якщо відео сподобалось, скоро знову почуємось і побачимось, бережіть себе!